чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копинець-Барта і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – важність прощення в отношении один із другим. О прощенні звідали апостоли Христа Ісуса. Кілько раз мож прощати чоловіка, це мож 7 раз. Отвід був яркий не 7 раз, а 70 раз по 7. Як цей вопрос адаптували у себе наші предки русини? Наші предки русини, коли вчули перший раз Слово Божие, переведене по-нашому, від Кирила і Мефодія, то чувствували, наскільки важна іменно християнська наука, близька до самої сущності наших предків. Вони чувствували, як добре, щоб братська любов, як була колись у задатках наших предків. І тому так зосталося, що за 1150 років русини генетично пам'ятають про братську любов, про ціну її і як важно простити, як важно не ламати чоловіка, твого противника або твого ворога, а ще й побідиш його, не будеш мати великої награди, психологічно почувствуєш боль. Є в Антона Чехова такий розказ о прощенні, називається «Біда». Один муж дістав зарплату, напився ужасно із своїми цимборами, вів себе безобразно, хуліганив. Но туди ще жони не робили, і коли вказалося, що не заробітка, не гроші, то сей муж, видя, як він поступив, рішився загубити. Він так і написав записку жоні, що купив йому вже роботу і вже йому втратив службу. Но муж отримав від жони таку відповідь у записці. Не треба падати духом, на Бога уповаємо. І все. Встав муж і пішов глядати нову роботу, знайшов ще більшу зарплату і не згубився, не загубив душу, а став жити ліпше, правильно, трудолюбиво. Не дотулився більше він ніколи до паленьки, а жену, котру і пережелюбив, став ще більше любити і уважати. Так і наші русини добре знали, що не мусять добивати чоловіка, коли його і так уже страсть зіла. Це важно розуміти, що черта русину – легкої взаємної прощення і любов. По словам русинської поговорки «Спомнім, моє ми милоє, оби ми даже наполовину погнилоє». А друга поговорка така є «Хоч ми і не мили, но коли мене його не бий». Так формувався національно-культурний код наших людей і цілої нації. І то помогло нашим русинам вижити достойно при всіх различних імперіях і различних режимах. Іменно, думаю, що й ниська нашим людям треба бути братолюбними, одно другого подержувати. А якщо затисалися між нами якісь такі зловредні, треба їх вичисляти і або їх поправити, або від них відходити. Дуже важливо, щоб ми то помнили, як зіницю ока.